Доброго ранку нашим глядачам. Говорили ми про профілактику гігієни зубів, а зараз будемо говорити про музику. Про музику, тому що співати треба з гарними зубами, та до цього ти хотіла підвести. Звісно. Будемо сьогодні говорити про презентацію відеокліпу «Під дубиною». До нас завітали Ярослав Біличко, Магдалина Біличко та Яна Сікумас із гурту «Бревіс». Доброго ранку. Ми обіцяли вам ще гурт «Рокаш», але «Рокаш» до нас не доїхали з далекої Мукачівщини, але все ж таки з «Бревіс» ми поговоримо сьогодні. Доброго ранку. Здивився. Зараз свайпую свою стрічку в Фейсбуці. Вибори нарешті закінчились, так ось пішли під дубиною. Я насправді стільки бачив анонсів вашого кліпу, не знаю, можливо, це по моїм інтересам, воно все ж таки так дублює. Чому саме на ось цю пісню зробили такий кавер? Тому що це ж народна творчість. Ну, доброго ранку, в першу чергу, ведучим, доброго ранку, новому каналу вже. Ми ще колись були, я знаю, але ми ще були, по-моєму, на тисі, а сьогодні вже це ІВА Закарпаття. Раді вітати і надію, і бажаємо вашому каналу, щоб ви розвивалися, щоб ваша аудиторія зростала і гарні такі були ведучі, як сьогодні. Ой, дякуємо. Все, пішли. Люб'язності, навіть питання не хочемо провести. Почали з компліментів. Далі так, дівчата посміхаються, бо про зуби говорили. На рахунок пісні, це така була, ну це взагалі ця робота, це наша спільна така робота з Рокашем. Колись ми співали вже цю пісню, це було трошки інше аранжування, ну не трошки, а взагалі кардинально інше аранжування. Чому саме ця пісня? Ну це закарпатська балада, вона досить є така популярна і люди її знають. І це, ну, по таких моїх здогадках, це є, напевно, улюблена така закарпатська пісня самого Віті Янца, фронтмена гурту «Рокаш». І ми в цьому проєкті були, скажімо так, як гості, та? Тому що це була дійсно пропозиція зробити спільну справу, зробити спільну пісню. Нам було дуже цікаво, насправді. Да, колись, напевно, десь то було 5 років тому, ми співали вже «Під дубиною», але це було аранжування в основному Віктора Янца, і воно було зроблено чисто для капельного співу. А зараз пройшов вже певний час, і ми подивилися з нової сторони на цю пісню і вирішили зробити це спільним проєктом акапельна музика в поєднанні з роком. Тільки хотіла сказати, це вдалося, тому що зараз ви продовжите, на початку я чула «Бревіс», а ти «Бревіс», оце все як ви виконуєте, а пізніше вже пішов «Рокаш». Пів пісні ми залишили повністю акапельною, але теж ми її переробили, навіть ті всі акапельні кусочки, ми їх більш наповнили густішою такою гармонією. І посередині пісні конкретно вже вступає «Рокаш», і там вже ми спільно співаємо, і вони грають. Мушу сказати, тому що все-таки аранжування для нашого колективу робить саме Магдалина, і хай автор не говорить сам за себе, то я скажу за неї. Дійсно, було дуже цікаво, і як тепер я пам'ятаю, тому що була пропозиція, і ми відкрили старі партитури, ті, які ми співали ще з Віктором, це було на їхньому концерті в Ужгороді, і на Великому, це досить давно вже було, декілька років тому, ми відкрили ті партитури, і Магдалина каже, ну, щось не хочеться так співати, як ми співали, і це було десь перша година ночі, і до п'ятої години вона так писала. Це ви співали перші ночі, я хотів поліцію. І десь до п'ятої години ранку написала. Попередня партитура була така зроблена по типу, ми імітували електрогітар. Інструменти. А я кажу, так, ми інструменти імітували. Давайте ми зробимо так, щоб інструменти зазвучали як інструменти, а голоси зазвучали як голоси, і то все в поєднанні взагалі вийшло так. Ну, на мій погляд, ну, можливо, не, цю пісню неможливо закохатися з першого погляду, але ти, коли слухаєш декілька разів, переслуховуєш і починаєш чути кожен раз щось нове, щось цікаве. Да, ну, ми пропонуємо послухати все ж таки. Звичайно. Будемо потрошки закохуватись, ось дивимося, це буде наше перше побачення, а далі будемо вирішувати самі, дивимось. Thank you.
Ось чесно, я не очікував такого рівня для закарпатської музики. Де писали для початку? Писали ми в Мукачеві, це студія барабанщика Рокаша Володимира Ульянова. Така імпровізована студія, але вона вже потрошки так само. Але по саунду це далеко не імпровізована музика? Ну, маю на увазі по формуванню, там дуже все так заряджено, як то кажуть, по апаратурі, та й по оснащенню. І головне – це чути. Головне – це вимагати від співака те, що ти хочеш почути в кінцевому результаті. Ну і Володимир цим дуже добре справився. Я думала, ти після кліпу одразу будеш ставити питання героїні. Ти зараз тут питання музики відразу виникло. Я хочу дізнатися, де можна такий класний заряджений звук. Але все ж таки питання до героїні актуальні. Які емоції були під час зйомок? Я так розумію, що у вас вже є шалений досвід таких знімань. Ми побачили. Таких сольних, так. Саме таких. Ну, мені дуже сподобалося. Взагалі, я люблю дуже співати, люблю зніматися, фотографуватися. Ну, для мене це перший досвід такий головної героїні. Було важко втілитися в саме той образ нещасливого, трагічного кохання. І було важко, чесно кажучи, заплакати. Я думала, що мені буде то дуже легко зробити. Що робили? Це болю настили? Ми не мали, ми знімали в лісі. І да, не було цибулі, то ми там ромом, по-моєму, чи коньяком трошки підбавили. Були такі жарти. Але щось не дуже але брало. Але найважливіше, що мене взагалі це не зачіплювало, тобто сльози не текли. Я не знаю чого, але вони не текли. Да. Треба було сказати, що все, розпродажі закінчилися, більш одяг не продається. Якщо чесно, у нас дівчата настільки емоційні, що їм так можна робити, сказати, плакати. І все, і не заплачуть, реально. Вони вміють. А тоді щось так якось сталося, що ну, не так. Дружня атмосфера. Дружня атмосфера, а треба плакати. Ми побачили стільки локацій, скільки взагалі було? Мені здається, 4 чи 5? 4 такі основні локації, просто ну, в павільйоні було дві локації, ну, кардинально різні. То, було так, багато як. Людей, які долучилися, і ми побачили зовсім нові обличчя. Ну, так, є трошки нові обличчя в нас, в Рокаші, ні, в Рокаші, ті всі, які були. Так, є в нас трошки зміни і ще й будуть зміни, це ми також анонсом повідомляємо. Все йде вперед. Ми рухаємося вперед. А хто не хоче рухатися, залишається. Це колектив, розумієте, тут треба таким, ну, такі мусять бути пріоритети. Тільки але в якому напрямку далі будете працювати? Все ж таки такий етнофольк чи будемо більше на поп? Ну, ми ж, якщо беремо лише наш колектив, то ми багатьох, дуже багатьох таких форматах працюємо. Це і поп, і у нас і куча. І духовна музика, куча. І старовинна, і клас. Зараз. Але нас останнім часом почало просто роздирати, рвати на шматки. Це етно, наша стародавня музика українська. Ми дуже почали цікавитися дохристиянськими творами, тими піснями, яким більше 2000 років, які співали наші предки. І ця музика почала, ну, просто вона має якийсь інший генетичний код. Ну, наш генетичний код, ми то відчуваємо, ми її коли співаємо, то музику нас просто роздирає всіх на шматки. Мені здається, ця музика дійсно заслуговує на те, щоб її не лише переспівати, а у вашому колективі це зробити. Ви до нас як приходили, вам теж різдвяні колядки співали. Ще тоді в мене було таке враження, що ви мені асоціюєтеся з Pentatonix, які вже на світовому рівні. Коли вже ви так будете? Вони скоро приїдуть, вже в Ужгород казали. Скоро будете десь батл. Знаєте, заслуговуєте ви на світовий таке визнання, тому добре, що рухаєтеся. Дякую. Залишайте свої попередні кроки в минулому, і все ж таки ти хотів сказати, що на один із наших українських гуртів подібно. Так, ну я не знаю, можливо це секрет, можливо ні, але я почув ось такі нотки дахі-брахі, ось, я не знаю, мене ототожнюється чомусь. От саме цей звук, який я тепер почув, не попередній, а це, що зараз відбувається. Останній рік ми фанатіємо просто від цієї групи, можливо це отак і відчувається. Ну і ще є декілька різних виконавців, яких ми дійсно можемо, ну, беремо від них і приклад, і дійсно це
це дуже круто. Ми б ніколи, якщо чесно, бо так не говорили про плинність кадрів, там, про нових людей, ніколи б не сталося того, що сталося на даний момент, і можливо б ми ніколи і не заспівали такою манерою. Це все настільки випадково відбувається, просто ми десь на репетиції, хтось там щось там закричить, о, прикольно, давай щось, і зразу вже під то швидко робиться аранжировка, розумієте? Хтось там щось так зробить, хтось так зробить, і ми бачили в собі якусь, дійсно, ту, якусь таку народну силу, таку етнічну силу, і від цього просто кайфуємо. А скільки треба займатися вокалом? Тому що ось саме цей грудний такий спів, який ми чуємо, то це, мені здається, або народжуєшся з цим, або ніяк. Чи все ж таки можна виховати в собі це? Можна, звичайно. Співати можуть всі. І це наш лозунг. Ну це ми знаємо, ми бачимо наш шоу-бізнес, а все ж таки співати якісно. Співати якісно треба вчитися. Треба багато займатися. Ярослав Віличко і Іван Сікомас. Минулого року ми відкрили свою школу, вокальну школу, вокальну студію, і зараз ми активно над цим працюємо, розвиваємо нових талантів, і просто ми шоковані, скільки в Мукачеві, навіть не в Мукачеві, до нас приїжджають і з Тячівщини, і з Ужгороду займатися Мукачево. Ну, кадровий резерв. Так, стільки талановитих молодих вокалістів, що ми самі шоковані. Але все ж таки музика і вокал, мені здається, це не всі підуть вокалістами одразу співати в якісь співаки, їхати за кордон. Все ж таки музика – це і щось для себе, правда? Вона відкриває. Звичайно, це будь-який вид мистецтва, якщо людина доходить до нього і їй це подобається, і вона хоче на це потратити свій час і щось віддати людям, чи ти малюєш, чи ти співаєш, чи ти там, не знаю, щось, скульптуру ліпиш. Угу. Це ж ти віддаєш частинку себе. Це дуже добре, реально дуже добре. Але давайте про пісні. Давайте про пісню все ж таки, але ще до попередньої теми повернуся, далі про вашу пісню все ж таки договоримо. Зізнайтесь чесно, від чого довелось відмовитись в житті, аби присвятити себе музиці? Тому що музика – це не робота, це є повністю віддача. Від чого відмовитись? Угу. Від часу. У нас немає взагалі часу. Ми постійно в музиці. А тепер від чого відмовитися в пісні? Вам довелося, щоб стати частиночкою? Чи навпаки, можливо, у вас були до Рокаша якісь пропозиції? Що пішло на вашу манеру, а що все ж таки залишилося на Рокаша? Виникали конфлікти? Ні, не виникали конфлікти. Можливо, навіть це не був конфлікт. Можливо, це була перша реакція Вітті, тому що ми внесли таку нашу трошки таку джазову манеру саме в початок нашого пісню. Тобто, коли була перша репетиція, то ну, якби Вітя не сильно там показував якісь такі емоції, але закус бороди я знаю по собі. Тобто, можливо, десь йому ті акорди, все це такі, вони ж рок, так. А ми акапела, і все-таки ми хочемо такий дуже розгорнутий акорд, такий дуже мелодійний, тим більше у нас солістка і всі частини. Якщо ви чесно, почули, нас то... так час піджимав, що у нас не було взагалі часу, щоб сперечатися. Ми написали аранжування за 4 години, значить, з 10 вечора до 2 ночі. В понеділок ми розібрали, вівторок записали, в середу зйомка кліпу, все, який час, у нас не було часу сперечатися, все, як є, так і робимо. А в ролі як вдалося вжитися за декілька днів? Просто оці от знімальні дні були трошки пізніше, там, де Яна зіграла основну роль, а такі локації, де ми гуртом знімалися, це було зразу отак. Все за 3 дні, нон-стоп. Так, аркельси звідки взяли? Ось я побачив ось цю клітку класну, щось подібне це в кліпі Сіра ми бачили, Elastic Heart, щось таке там було. Це ідея Віктора Енцо, і взагалі не ідея, він сам власноруч її зробив, клітку. Дуже, ми дуже побачили, нам так само було дуже цікаво. Ми думали, ну він розповідав нам про якусь там клітку, він спочатку хотів з желіза якусь клітку робити. Потім він щось дзвонив, ми кажемо, Вітя, я не знаю. Чесно, це не перша наша відеоробота, і ми якби знаємо зсередини цю всю роботу, і завжди робили все, завжди ми її, тому що коли знімали своє відео, то завжди все ми робили, особисто я так само, там ті декорації, та все. А тут ми якби такі прийшли на все готовеньке, я маю на увазі по самому відео, по лише відео, по
зйомках і так далі. Ми прийшли, все було готово. Встали, станьте туди, станьте туди. Ми просто такі, знаєте, ми дуже такі дотошні люди, перфекціоністи, я б навіть сказав. І в нас так, скажіть нам емоції, ми так зіграємо. От яка емоція? І режисер наш Валентин Швець. Валентин Швець там. Такий там Ірина Янсо, так само вони постійно з нами. Ми, Іра, давай кажу, яка емоція. Ось така емоція. Така, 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 така. Все. Ну, якби на телебаченні. Навчилися вже. Так, вже трошки, у нас час завершується, але все ж таки Яна, напевно, ви свої емоції там просто виплеснули. Так, це одна із частиночок до вашої наступної сходинки. Ну так, для мене це є дуже важливим, це саме ця відеоробота, тому що я все говорю своїм друзям, колегам, що дуже важливо залишити щось після себе, тому що щоб твої дітки подивилися, внуки і так далі. Ця відеоробота є для мене дуже важливою, тому що я перший раз граю ну, таку головну роль. Для мене це, ну я трішечки собою пишаюся, тому що вийшло дуже гарно. Для мене роль було грати трішки важко, але насамперед я все ж таки змогла вклинитися в це і показала це для дітей. Ой, ну все ж таки пропоную на фінал зіграти вам емоцію прощання з ранковим глядачем, тому що ми все ж таки завершили нашу розмову. Та. Але щось я, друзі, відчуваю, що ми вас будемо бачити ще не один раз, тому що... Частіше, тому що ось це був рівень, я вас ось цим вітаю, насправді. Дякую. Нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з Ярославом Білечком, гурт «Бревіс», Магдалина Білечко та Яна Сікомас. Це є учасники ось цього вже славетного гурту. І ой, друзі, будемо їх часто бачити, я повторюся ще раз. І дайте їх на YouTube, ось вони заслуговують рейтингу і переглядів. Так, ми говорили про презентацію відеокліпу «Під дубиною», наш ефір триває, ми продовжуємо слухати музику.